У цей день, 22 березня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2015 році солдат Шкредь Сергій Олексійович. У цей день у 2016 році сержант Мельник Сергій Васильович. У цей день у 2017 році солдат Шматко Дмитро Ігорович. У цей день у 2019 році старший сержант Маркевич Володимир Михайлович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!